Ранок п'ятниці, ще один чудовий день. Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Останній випуск цього тижня, бо сьогодні... П'ятниця, хлоп, п'ятниця! Видання Wired поспілкувалося з Марією Григорович, виконавчою продюсеркою Stalker 2. Вона розповіла, як GSC працює в умовах війни та багатько інших подробиць. Наприклад, те, що далеко не всі співробітники переїхали до Праги. Багато хто ще й досі працюють в Україні, попри блекаути, повітряні тривоги та інші проблеми, які створює для нас країна гній, країна-терорист і далі за списком. Кляті москалі. Було непросто і створити їм новий офіс у сусідній країні. В київському офісі GSC вони мали чималеньку студію запису рухів, яку довелося покинути. Організаційні та інші питання довелось вирішувати аж до жовтня 2022-го. Після чого робота знову набрала обертів. Ще наведу пару цитат Марії. Це була гра про Чорнобиль, який фактично знаходиться в Київській області, зроблена українською командою до війни, і вона стала чимось незрівнянно більшим після початку вторгнення. Тепер це національний продукт, який має на меті показати, що Україна є не лише надзвичайно ефективною та хороброю на полі бою, але й не менш цінною в сенсі культурної спадщини. Прочитати повний переклад можна на сайті stalker2phenomen.info, посилання має бути в описі. Також GSC поділились новими знятками до гри, а потім ще в Твіттері додали двійку у кращій якості. Як вони й казали, чим ближче до виходу, тим більше інформації вони нам дають. Тож чекаємо ще конференцію від Xbox, можливо, там щось ще буде, але це не точно. Я не знаю, не впевнений. Але, можливо, точно не скажу. Google Stadia офіційно припинила своє існування. Go find Stadia, boy. Don't worry. You'll never find it. У мене ж очі за слізьми заливаються. В мережі з'явився детальніший відеоогляд клоунів-вбивців з космосу. Так, просто відоси з демонстрацією модельок, не більше, не менш. Нагадаю, що ця гра вийде у ранній доступ десь колись у 2023 році. Гадаю, це геніально. В мережі з'явився ігроладний трейлер оновлення до Dead Cells під назвою Return to Castlevania. My English is so perfect. Пан Дедпул завітає до Marvel's Midnight Suns вже 26 січня. Я тієї ж миті! Надішлю тобі сердечко і смайлик. Також буде доступний всім передплатникам сезонного пропуску. З вас 27.50. Я не беру лопатник на роботу. Він під костюмом горбиться. Але я можу дати тобі 5. Ну, добре. З Новим роком! Багато ігроладу не буває, подумали в IGN та й опублікували ще 17 хвилин ігроладу в Long Fallen Dynasty. Цього разу в красивезній засніженій локації. Бо в Луцьку випав сніг по Пуцьку. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Тому прощавайте, я ні про що не шкодую, і т.д., і т.п.